Привіт! Зараз я вам розкажу казку про одну дуже-дуже красиву дівчину та лісного хлопця. Жила-була колись така дівчина. Вона була дуже багата та дуже-дуже добра. У неї завжди було бажання бути з кимось. Але ж всі хлопці у неї альмами. А ті хлопці не подобалися. І вона колись пішла в ліс. Знайти там вибух. Вона шукала. А там і було дуже-дуже страшно. Її чекали страшні сурові злі. І вона просто побачила якусь людину, глядучи і на хвостів. Вона дуже-дуже злякалася, але ж підійшла князь, а то був хлопець. А ось той хлопець в неї випався, а вона в нього. Але ж звір був поруч, хотіла з'їсти цю дівчину. Хлопець, він був лісовий принц. І вона, зробила, що вона дуже-дуже багата. І це було так. Вона захотіла, щоб хлопець в неї влюбився. Дівчинеця, вона зробила нещодавно дуже страшне. Але ж принц не побоявся, а наоборот, йому сподобалося. І він вперше казав слово, що я тебе люблю. І вони казали друг другу,
хорошо. Кто ты? Царевна сказала, что я богата, я даже богата, так я моя кожен хлопец влюбляется в городе. А хлопец каже, усі дівчини, які були тут, вони влюблялися в мене. Але ж я принц цього лісу. І ось ця дівчина, яка каже, принц, а мене можна називати принцесою, тому що я так будто би принцеса города. Або ось всі країни. І влюбилися, і полегшили гуляти в город. А ті страшні лісові звірі напали на дівчину, хотіли її з'їсти, але ж дівчина показала свою силу та магію. В неї була магія квітів. Але ж і гроші. Вона допустила на їх свою магію і узлетіла ось в небо і полетіла на небі. А принц, в нього була теж магія, але магія у воді. Він змог поплити по воді, визвати і мог дишати під водою. І в нього був хвост, але ж це не дівчина, не хлопець. Ось такий. І вони поплили на лодці. Плили. І тут старий дід остановив їх і сказав їм, що він їх вб'є. Трісяцькі. Вони не злякалися і поплили далі. Плили. І тут якась темна магія окружила. І пішов дождевий ніжний дощ. Ножі були прямо у шиї. Вони оказалися, але дуже було дуже страшно, що облако було іменно над ними. Над іншими щитами. Інші люди злякалися і побіжали до хат. А вони робили свою силу і спам'яли цього діда. І вони могли спам'яти якусь людину, а потім на неї запустити всю свою магію. І цей дід прийняв опит
плохо. Я честно вам скажу, надо уже умереть. И все их окружило, и у них все очистило, и вбило тех злых магов та зомби та всех злых, и стали жити ось в світі, який добрий, з радугою, всі радужні, такий красивий. А вони стали принцами, принцеси всього світа. Якщо вам сподобалася казка, ставте лайки і підписуйтесь.